Ви дивитесь програму «Сьогодні головне». Мене звати Наталія Червак. У цьому випуску ми поговоримо про те, як правильно загартовуватися, щоб зимове моржування принесло користь і не нашкодило здоров'ю. У нашій студії доктор медичних наук, професор, лікар-імунолог Ігор Господарський. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Ігорі, ми з вами зібралися не просто так, адже у нас завтра свято Водохреща, і окремі люди мають таку традицію занурюватися в крижану воду. І, звичайно, без підготовки це може бути небезпечно. Тому ми з вами поговоримо про те, як підготуватися, як загартуватися. І розпочнемо з такого запитання, як саме працює загартовування і чим воно корисне? Питання, насправді, дійсно дуже-дуже об'ємне, я б сказав, навіть глобальне. Насправді, я хотів би почати ще з іншого моменту, тому що моржування персонально для мене є таким дуже важливим моментом. Чому? Тому що мій батько покійний був не просто моржем, а він був одним із трьох перших моржів міста Тернополя. Тобто він був одним з фундаторів, власне, і потім одним з ініціаторів створення оцього так званого моржатника і Нептуна, так далі. Так. І, власне, в далекому 1993 році, незважаючи на певний, я б сказав так, м'який опір нашої матері, він заохотив нас з братом до зимового купання. Тобто це так в двох словах коротка передісторія. Якщо брати моржування як таке, то, звичайно ж, можна поділити отих так званих любителів зимового купання на декілька категорій. Тобто це є люди, які, скажімо, така, я сподіваюся, найбільша категорія, люблять здоровий спосіб життя і моржують більш-менш регулярно. Тобто мова не йде про те, що моржують щоденно. Ми до цього питання, можливо, ще пізніше, якщо буде час, повернемося. А більш-менш регулярно. Тобто, принаймні, там десь раз на тиждень. І це є ситуація, яка в більшості випадків, хоча далеко не усіх, має більше користі, більше плюсів для організму. Є, звичайно, люди, які вкладають в це певний релігійний контент. Тут не можна не згадати так званих івановців. Їх було дуже багато у 80-ті роки, коли розвалювався Союз, і на початку 90-х. Потім вони десь пропали. Оце так звана секта Іванова. Власне, я б до них відніс так званих неохристиян, які чомусь вважають, що це християнська традиція окунатися, купатися в ополонці на Водохреща. Нещодавно з'явилось. Так, хоча воно до християнства не має жодного відношення, так, тому що на обрізання Господнього вони ж не проходять цієї процедури. Тобто, насправді, це такі, так би мовити, неохристияни, і, власне, вони купаються, як правило, тільки один раз на рік. Так? І потім всі соціальні стрічки, вони переповнені величезною кількістю фотографій таких вже немолодих з поважними животами чоловіків, які чомусь вважають, що це є певна така от естетика викладати такі фотографії. Третя категорія – це люди, які купаються, наприклад, десь за компанією після вживання алкоголю і так далі, і так далі. Це найбільш такий, власне, момент ризикований, тому що алкоголь, він десь знімає страх, забезпечує певний гормональний коктейль і зменшує відчуття переохолодження. Хоча, насправді, організм за рахунок розширення судин під впливом алкоголю переохолоджується набагато швидше. А контроль за рахунок впливу алкоголю відсутній. Тобто, і такі ні люди... перед, ні після? Звичайно. Тобто, я розумію, що після там, через якийсь час, звичайно, що можна вжити. Але перед купанням категорично ні. В будь-яких формах, в будь-яких дозах. Чому? Тому що розширюються судини, пришвидшується віддача тепла і втрачається контроль за тривалістю перебування в ополонці, у холодній, у крижаній воді. Тобто це, скажімо, такий найбільш однозначно небезпечний для здоров'я варіант купання. Хоча насправді, якщо до цього підходити правильно, коректно, тобто це є варіант загартування. От ми з вами колись в кількох передачах говорили про так звану імунотерапію, коли ми певними медикаментозними чинниками лікуємо людей з патологією імунітету.
Але не треба забувати, що крім імунотерапії є ще імунореабілітація, тобто більш м'яке таке відновлення після певних травмуючих чинників імунної системи, наприклад, після тривалих хвороб, операцій і так далі, коли ми не тільки і не стільки використовуємо медикаменти, як певні немедикаментозні фактори, м'які, але ще раз наголошую, м'які температурні фактори, харчування і так далі, і так далі. Але є так звана імуноадаптація. Так, власне, от загартування є дуже важливим, я би сказав, навіть одним з базових чинників імуноадаптації, коли ми свідомо тренуємо нашу імунну систему для того, щоб вона була більш стійка в умовах, ну, несприятливих, в умовах, я б сказав, навіть і екстремальних теж. Але, знову ж таки, для всього є свої правила. Тобто, якщо ми хочемо тренувати одноразово, тобто ми собі прокинулися, наприклад, 19 січня зранку і вирішили так серйозно в ополонці потренувати нашу імунну систему, ну, це, звичайно ж, абсурдно. Тобто, це вийде не тренування, а навпаки таке от з'їдання резерву. Тобто, що робить холодна вода? Крижана вода, вона сприяє одномоментному викиду в тканини і, в першу чергу, в кров великої кількості імунних клітин і гуморальних, тобто таких неклітинних імунних факторів з депо. Але за умови, що там тих факторів і тих клітин є багато, тобто за умови, що ми не є хворі. За умови, що ми маємо певний запас отої імунної міцності. А якщо ми цього запасу не маємо, ну що ж з депо організм викине? Так, коли ви перераховували категорії, хто коли там загартовується чи пірнає, от, власне, я також згадала одну таку ціль, коли люди починають моржувати, це існує, не знаю, це міф такий чи ні, що моржування захищає від простудних захворювань. Це так чи ні? Моржування, так, захищає від простудних захворювань. І, в принципі, такі дослідження були проведені в ряді країн світу. І, власне, в більшості випадків, якщо брати, власне, саме крижану воду, то бралися до уваги, чи набралися групи з людей молодого чи відносно молодого віку. Якщо брати, наприклад, якісь м'якші форми загартування, наприклад, контрастний душ, то бралися навіть і діти, і люди похилого, старечого віку, і довгожителі, і так далі, і так далі. Тобто тут мова йде ще про те, що є ж різні, скажімо, різна інтенсивність впливу екстремальних температур на організм людини. Не обов'язково відразу стрибати в ополонку. І категорично, звичайно, я не погоджуся з тим, що моржування чи купання в крижаній воді має лікувальний ефект при простуді. Так, такий так званий циганський варіант лікування. От якщо ти там кашляєш і не можеш перестати кашляти, іди пірни в ополонку. Бо так колись робили цигани, перепрошую, роми, зараз вже не можна казати, значить, зі своїми дітьми в народних отих от оповідках. Тобто, насправді, оцей варіант, коли ти десь простудився, захворів, значить, випий чарку і пірни в ополонку – це найкращий спосіб отримати ускладнення, наприклад, ту ж саму пневмонію, запалення легенів. А скажіть, будь ласка, от ми почали вже так говорити, коли не можна. Є категорії ризику, яким звичайно людям взагалі не можна моржувати? Ну, власне, не можна людям, які мають активні хронічні захворювання. Тобто, наприклад, хронічні запальні процеси в стані високої активності. В принципі, люди, які мають будь-які хронічні декомпенсовані процеси, чи це не тільки з боку органів, там, дихання, серцевідної системи, серцево-судинні декомпенсовані процеси. Тобто, таким людям такі екстремальні навантаження однозначно з майже гарантованою такою впевненістю можна стверджувати, що вони їм швидше зашкодять, ніж допоможуть. Тобто їм однозначно варто загартовуватися, але обрати більш м'які способи, наприклад, ті ж самі просто холодні обливання чи ще краще контрастний душ, який є набагато більш, має комплексний і більш лікувальний вплив, ніж просто холодні обливання. Ну і, звичайно ж, не можна
загартовуватися, починати загартовуватися, купатися, якщо ви в даний момент хворі, навіть якщо це якесь простудне захворювання, а також якийсь час ще після того, залежно від того, наскільки серйозне було це простудне захворювання. Тобто, якщо це був неускладнений перебіг, там банальна якась респіраторна вірусна інфекція, достатньо тижня часу для того, щоб імунна система реабілітувалася і вийшла на якісь вихідні базові рівні функціонування роботи. Якщо це був ускладнений перебіг, наприклад, це була пневмонія, то однозначно вичекати після того варто хоча б місяць часу. Знову ж таки, не варто починати моржувати, якщо це не є ваше бажання і ваша воля, тому що дуже багато людей починають під впливом друзів, співробітників, чоловіка або дружини. От, наприклад, я купаюся, а ти от лежиш вдома, наприклад, там не підтримуєш мене і так далі, і так далі. Дуже часто друзі. І коли людина йде, власне, з таким от небажанням, а ще гірше з острахом, ймовірність того, що будуть якісь ускладнення, набагато-набагато вищі. Тому що, насправді, наша імунна система, якість її функціонування залежить дуже значною мірою від нашого психологічного настрою. Недаремно колись один з керівників медичної служби в військах Наполеона, власне, фраза, яка стала вже крилатою, рани у переможців вгояться швидше. Тобто в них навіть оці після ранові інфекції, вони, скажімо, не трапляються з ранами, і дійсно рани у переможців гояться швидше. Тобто, якщо ви нас налаштовані позитивно, налаштовані, якщо це є ваше бажання, то однозначно шанси захворіти у вас в багато разів менші. Ігорю Ярославовичу, ми вже трішки згадували контрастний душ. Так. З нього саме варто починати захворювання, і як його правильно робити? Загартовування, так. Звичайно, що контрастний душ – це є абсолютно м'який і доступний всім, від маленьких дітей до людей похилого і старечого віку, метод загартування. Тому що що таке контраст? Контраст температурний, він може бути 50 градусів, але він може бути і 5-10 градусів. Тобто можна починати з якогось абсолютно мінімального контрасту в 10 градусів температури. І такий контраст, він не буде шкідливий нікому, навіть людині, яка щойно перенесла якесь там оперативне втручання і була виписана з лікарні додому, чи маленькій дитині. Але поступово, дуже поступово цей температурний діапазон збільшувати. Тобто в такому випадку ми даємо нашій імунній системі, і в даному випадку не тільки імунній системі, але й серцево-судинній, і дихальній, і ендокринній, тобто продукція залозами внутрішніх секрецій гормонів, ми даємо можливість десь трішки працювати в умовах більшого навантаження. Тобто на оцей температурний, зміну температурного діапазону вони реагують як на певний стресорний, але м'який стресорний фактор. А доведено, що такий регулярний вплив м'яких стресорних факторів, які навіть поступово збільшуються, але поступово, вони, власне, стабілізують роботу практично всіх органів і систем. Ну і, звичайно ж, тут повинно бути дотримано кілька обов'язкових таких от принципів. Перше – це поступовість, про що я вже казав. Друге – це постійність. Тобто не так, що я от першого числа кожного місяця приймаю контрастний душ чи купаюся в ополонці. Так? Наступний фактор – це, власне, оцей позитивний емоційний настрій, тому що ми про це теж з вами сьогодні вже говорили, без нього не буде, мабуть, нічого. Ну і якщо це, скажімо, якісь більш жорсткі варіанти загартування, тобто якщо це не контрастний душ в домашніх умовах після ранкової пробіжки, а якщо це дійсно зимове плавання, якщо це пірнання в крижану воду, я б все-таки рекомендував перед тим обстежитися в лікаря, тому що це достатньо серйозне навантаження на весь організм, навіть якщо ви є молода людина, і ви впевнені, що ви почуваєтеся добре, але це не означає, що у вас відсутні якісь, скажімо, хронічні в'ялотекучі запальні процеси. Це можуть бути запальні процеси, якісь одонтогенні з зубами. Так, пірнули в оболонку і зустріли після того якесь релігійне чи інше свято в стоматолога з абсцесом і так далі. Чи, наприклад, загострилася якась давня гінекологічна запальна проблема.
Тобто вона і до того була, але вона перебігала субклінічно, тобто клінічно вона вас не турбувала. Чи проблема з нирками, чи з бронхами і так далі, і так далі. Дякую за ваші відповіді. У нас є історії таких любителів зимового купання, тернопільських жителів. Давайте подивимося. Практично 15 років зимових. Звичайно, що до зими купалась, плавала, вірніше, так? В озері від такої досить ранньої весни, десь так, від Великодня до Покрови. Але 15 років тому назад тут не зупинилась і продовжила. Мотивація у мене була постійно, тому що я відчуваю, що це є, ну, те, що круто, так, це, скажімо, сучасний варіант висловлювання. Ось. Але це навіть не оздоровлення, це зняття будь-яких стресових ситуацій. Ви знаєте, люди дуже неретично засмічуються у нашому світі. Ну, от, власне, як би там хто не теоретизував, але вода знімає весь цей негатив. І ти звідси йдеш і позитивною людиною, і бадьорою, і ти готовий до абсолютно всіх життєвих ситуацій. Купатися треба розпочинати тоді, коли ти розумієш, що в тебе є внутрішня потреба. Тобі треба оздоровитися, внутрішній стрес зняти, треба життєвий тонус підняти. От тоді ти йдеш за оптимізмом, за позитивом, йдеш у воду, власне, в холодну воду. В усіх озерах, які по Чорногорі в Карпатах, я перекупалася. Так що і перекупалися ми на водохрещі після Крови, і було дуже класно. Коли ми йшли, а там казали, ой, сунули руку та й заховали в рукавицю. А ми кажемо, ми купатися йдемо. І ми там купаємося. І дуже класно, енергетичне, і таке піднесення таке гарне. У мене вже більше 30 років стажу. Я ходжу кожен день. Кожен день не пропускаю. Я тут недалеко живу. То зимою, то все інструмент в мене, і сокира, і лопата, все. Дівчатам підготовлюємо полонку, все, щоб вони вже приходили, вже мали це місце, де купатися. 15 років у мене зимного купання. Купаюсь тому, що це такий заряд дає на цілий день. Ну, так як підзаряд акумулятора, да? І дуже себе гарно цілий день відчуваєш. Буває 2-3 дні пропустиш, це рідко буває. От. І вже якось щось не вистачає, хочеться в холодного, холодної води. Якось так вийшло, що я почала плавати, пройшло літо, потім я вирішила, може я таки зможу дотриматися до Покрови. Пройшла Покрова, все вдалося, я відчула, що я можу, що виявляється, що я з того тіста, що я можу себе заставити. І так пішло по накатаній якось. І от вже 6-й рік плаваю, задоволена. Що хочу сказати, 5 років я не хворію, в мене немає насморку, кашлю. Я не знаю, що таке таблетки, що таке ангіни. Тобто я все ж таки думаю, що оці от регуляторні функції мого організму спрацювали. Я загартувала свої функціональні системи, серцево-судинну, дихальну, я підняла все ж таки імунітет свій. І виявляється навіть, що я короною перехворіла, як показав аналіз, але без всяких симптомів. Ну, все ж таки, загартування – це велика сила. Знаю також, і ви, Маржуєте, ви про це згадували на початку нашої програми. Розкажіть, скільки років, що вас мотивувало? Якщо відверто, то я такий, власне, лінивий морж. Тобто з 93-го року, коли батько нас з братом заохотив, я купався перший час практично кожного дня, тому що батько десятками років купався кожного дня. Ну і це, власне, дозволило йому подовжити тривалість життя, незважаючи на те, що він служив на новій землі під час випробування там атомної зброї. Бо був такий період в радянській історії, коли на солдатах радянської армії, це переважно були вихідці з країн Балтії і з Західної України, на цих хлопцях їх розташували на певній відстані від епіцентру і просто потім вивчали, який вплив має вибух зброї цієї на здоров'я людини.
І я пам'ятаю, коли батько ще у 80-му році далекому розповів, що він залишився з своїх однополчан, по-моєму, їх залишилось на той час ще двоє чи троє, всього-навсього. На той час практично всі померли від лейкозів і пухлин злоякісних. А він дожив до кінця 90-х років. Тобто, в принципі, я вважаю, що значною мірою цьому посприяло для нього зимове плавання, буржування і йога. Якщо десь на початках, коли я купався кожен день, я відчув, що для мене, для мого організму це є забагато. Я прийшов на купання спочатку через день, а потім так приблизно двічі на тиждень. Моя дружина жартувала, що це просто я розлінився, коли одружився. Можливо, в цьому теж є якийсь, мабуть, раціональний корінь. Ну і зараз я купаюся вкрай нерегулярно, тобто здебільшого один раз на тиждень. Скажіть, будь ласка, ми от почули, Володимир, здається, тернополянин розказував про те, що якщо він не купається, пропускає, це вже щось не так. Чи дає загартовування залежність? Це, власне, залежність більше психологічна. Тобто, в мене є друзі, які купаються кожного дня. От мій великий давній друг професор Яшан, завідувач лор-кафедри в медичному університеті. Ми свого часу з ним були разом і на посадах проректорів в медичному університеті. Тоді така була ситуація, що практично весь проректорський корпус університету моржував. І він моржує кожного дня. Щодня він каже, так, якщо я один день не поплаваю, я відчуваю, що щось з організмом не так. Тобто для багатьох людей, власне, вплив крижаної води – це не просто загартовуючий фактор, а це є дуже потужний психостимулятор. Тобто в організмі викидається певний коктейль гормональних і негормональних факторів, які забезпечують певний робочий настрій більшу, працездатність, я б сказав, навіть такий певний момент емоційної ейфорії. Я думаю, того пана, який я колись навіть кілька разів, але вже дуже-дуже давно з ним перетинався, бо він купається не в так званому моржатнику, а на тривіному тут, пляжі. Так, там, де причалює, на причалі на озері. То я думаю, в нього є оцей момент психологічний. Тобто ми десь, власне, всі маємо певні якісь звички. І я думаю, що це купання для нього стало такою от психологічною, емоційною звичкою, ритуалом, який допомагає йому, власне, десь психологічно упорядкувати своє життя. Тобто тут більше, я думаю, залежність йде на рівні такому психологічному, і це така позитивна залежність. Як лікар, як би ви рекомендували, щодня чи кілька разів на тиждень? Тут треба чітко відчувати свій організм. Коли я ще раз зішлюсь на власний досвід, коли я купався під час інтернатури і після інтернатури ще декілька років кожного дня, я просто відчував, що це для мене забагато. Тобто я приходив після ранкового купання та ще й кросу на роботу, я відчував, що в мене таке от відчуття, що я засинаю. Тобто бракувало якоїсь енергії вже для роботи в лікарні. І коли я перейшов на купання через день чи через два дні на третій, я відчув, що, в принципі, це моє. Тобто, десь дуже важливо ще дослухатися власного організму. Ми вже з вами говорили трішки про загартовування. А скільки часу має пройти загартовування контрастним душем, щоб перейти на зимове плавання? Має бути певний період витримано? Я сказав би, що тут взагалі немає жодної залежності. Тобто, є люди, для яких контрастний душ – це є, скажімо, вже перший і останній момент загартування, і їм на цьому і варто зупинитися, якщо це люди, м'яко кажучи, вже такого старечого чи похилого віку, чи з хронічними захворюваннями, декомпенсованими якимись запальними процесами і так далі, і так далі. Чи просто вони відчули, навіть якщо це молоді, здорові люди, але вони відчули, що це їхнє, і в них немає, от як казала ця пані, в якої брали щойно інтерв'ю на березі Тернопільського ставу, немає внутрішньої потреби стати моржем, стати любителем зимового купання. Тобто тут, власне, треба десь відчути от цей голос внутрішній власного організму. І з іншого боку, якщо у вас немає якихось хронічних проблем з здоров'ям, а тим більше, якщо це підтверджено обстеженням вашого сімейного лікаря, то можна і зразу ж, минувши фазу цю контрастного душу, просто починати десь з осені до
плавання спочатку в умовах осені, а потім в умовах зими? Правило першого занурення. Скільки часу перебувати у воді? Категорично слухатися власного організму. І тут та ситуація, коли не можна орієнтуватися на друга Івана Степана, бо він ще плаває, а я тільки занурився і мені вже холодно. Холодно виходь. І треба пам'ятати, що левова частка тепловіддачі йде, власне, через голову. Тобто не варто при першому ж зануренні занурюватися з головою. Так? Чи, наприклад, як оці неохристияни кажуть, що треба занурюватися на з релігійною метою і з метою змивання гріхів тричі. Чому тричі? Ну, от такі. Тобто, один раз занурився, видно, що він вже синій, але він ще мусить ще двічі, бо інакше гріхи не змиються. Потрібно якось розігріватися, робити пробіжку перед зануренням? Так, звичайно. Тобто, в ідеалі перед і після купання в холодній воді дуже бажано розігрітися. І, власне, що дуже добре, що, наприклад, в цьому ж Тернопільському моржатнику для цього створені, дійсно, я б сказав так, чудові умови. Тобто, там якісь є турніки, доріжка для бігу і так далі. Тобто, є якесь тепле місце, оця хатинка для переодягання. Тобто, тут десь варто подякувати організаторам за те, що такі чудові умови створені. Скажіть, будь ласка, загартовування відбувається лише низькими температурами, чи, наприклад, сауна – це також загартовування? Звичайно. Які ще бувають види загартовування? До речі, сауна з холодним басейном – це класичний такий от правильний контраст. Але є, крім того, крім саун високотемпературних, є так звані кріосауни. Коли ви заходите в температуру, причому є кріосауни з екстремально низькими температурами, тобто з температурою, яка доходить до мінус 50 і нижче, але ти заходиш в таку температуру на дуже короткий проміжок часу. І, власне, такі навіть супернизькі температури, коли ти заходиш повністю без одягу, перебуваєш при такій низькій температурі, вона не встигає тобі нашкодити, тому що теплопровідність повітря є набагато меншою, ніж теплопровідність води. Так, ви мене виправте, я таку послідовність побудувала, поки слухала ваші відповіді. Розпочинаємо контрастним душем, так? Так. А можна потім після нього обливання холодні зробити? Щоб дивіться, якось насправді, насправді. Чи не потрібно? Не потрібно, тому що це два різних методи загартування. Ага, це вони по-різному впливають. Так, можна, звичайно, що можна спробувати, тому що є люди, і серед них є і мої друзі-лікарі, є багато моїх пацієнтів, яким дуже підходить, власне, саме обливання холодною водою. Є дуже багато моїх знайомих, які надають перевагу саме впливу контрастних температур, тобто контрастний душ. В принципі, за медичними дослідженнями, контрастні температури, контрастний душ має більш комплексний вплив, ніж просто холодне обливання холодною водою. Має перевагу. Я дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, що про правильне загартовування, а також як підготуватися до занурення 19 січня, якщо ви це плануєте робити і не хочете нашкодити своєму здоров'ю, ми спілкувалися із доктором медичних наук, професором, лікарем-імунологом Ігорем Господарським. А я пропоную послухати коментар отця Михаїла, протоієрея Катедрального собору Різдва Христового Української Православної Церкви, про те, чи є така традиція в християнстві занурюватися в крижану воду на водохрещі, а також як підготуватися духовно до цього свята. Дивимось. З кожним роком все більше і більше появляється того, щоб 19 січня на саме водохреща чи після водохреща, вже після того, як освятили воду, багато бажаючих з'являється для того, щоб пірнути в ополонку, для того, щоб очистити свої гріхи. Зазвичай це є міф, який люди собі придумали для того, щоб легше піти окунутися в ополонку, ніж для того, щоб прийти у храм Божий і звершити таїнство сповіді, таїнство причастя. Те, що ми купаємося у святій воді, воно не змиває з нас ніякі гріхи, тому що це є не наш зовнішній фактор, а фактор нашої душі і тіла. І не можемо ми святою водою очистити свою душу. Для того, щоб очистити душу, ми повинні прийти
посповідатися і попричащатися. От цьому нас і навчає церква. І в ніяких духовних джерелах не написано про те, що людина в цей день іменно має йти і купатися там, чи пірнати у святій воді. Навіть і в давнину ще, я пригадую, ті 80-ті роки, коли освячувалася свята вода, після водохреща дві неділі не можна було взагалі ні прати, нічого робити святою, тому що з усіх джерел, з усіх криницях, в ріках текла свята вода. І навіть люди в селах, вони не випускали домашню птицю для того, щоб вона перебувала у цих водоймах, тому що рахувалося, що ця вода є освяченою. Фактичних даних нема, що це пішло іменно із Росії, там, із тих країв, але десь ми розраховуємо те, що коли росіяни, їхні народи приймають, от вони ходять в баню паряться, після того вони пірнають в ополонку. І для того, щоб закалити своє тіло, вони пірнають у холодну воду. І десь ми розраховуємо те, що це також пішло із тих народів. В Україні цієї традиції не було. Вона з'явилася десь в середині 90-х, на початку 2000-х років. До цього часу цього не було. Як правильно святкувати? Потрібно, перш за все, віддати цей день Господу Богу. Тому що Господь являється нам для того, щоб показати, що Він дійсно є істинним Господом Богом. Він зійшов, і як ми читаємо у Святому Євангелії, де Дух Святий у виді голуба зійшов на Христа Спасителя, цим самим він показав, що народ може прославляти Святу Троїцю. І цим самим ми повинні приходити в храми для того, щоб подякувати Господу за весь прожитий рік, за те, що Він нам дає, за все те, що добре, що погане. Сьогодні ми говорили про те, як загартовуватися правильно та чим моржування корисне для нашого здоров'я. Це була програма «Сьогодні головне». І я, Наталія Червак, прощаюся з вами. Бережіть себе.